І знову апеляційний адміністративний суд. Історія із реконструкцією готелю «Савой» отримала продовження. Інспектори Державного архітектурно-будівельного контролю все ж таки перевірили, як там ведуться роботи. Всередину потрапили фактично випадково. Одна із дверей в приміщенні виявилася незамкненою. Щоправда, спрацювала сигналізація, і за лічені хвилини до будівлі приїхала охоронна фірма та представники апеляційного суду. Згодом і міліція за викликом через незаконне вторгнення. Чим завершилася зустріч, знає наша Ірина Дідо. Як запевняє виконуючий обов'язки начальника інспекції Сергій Савчук, напередодні її представник на руки вручив лист апеляційному адмінсуду про те, що відбудеться перевірка. Першу збирались провести ще 30 травня, проте тоді інспекторів приміщення не допустили. Винесена постанова про притягнення керівника до адмінвідповідальності у сумі штрафних санкцій 5100 гривень, а також організацію замовника будівництва Вінницький адміністративний апеляційний суд у вигляді штрафу 12180 гривень. Тепер під час огляду фахівці виявили ряд порушень, в тому числі і недотримання порядку проведення робіт. Як переконують інспектори, спочатку замовник повинен був організувати спорудження даху, а вже потім відновлення фасаду історичної будівлі. Тоді б він не руйнувався. Але зиму і весну «Савой» простояв з частково накритою покрівлею. Порушення є наступні, що роботи виконувалися в цьому році, і в березні місяці, і в квітні місяці, і в травні місяці, без дозволу управління культури і туризму. Дозволи не взяли в управління культури і туризму аж 30 травня, після того, як ми робили перевірку. Судді відповідальність за прорахунки перекладають на будівельників. Мовляв, що і в якій послідовності робити повинні були визначати вони. До того ж, людину, яка на той час у апеляційному відповідала за технагляд, звільнили. Коли робився фасад, мене тоді не було, я прийшов вже тоді, коли робився фасад. Тобто, коли робився дах. Після перевірки документації про виконані роботи у всіх підрядних організаціях, що займаються реконструкцією «Савою», інспектори складуть акт. Чи виконані вимоги містобудівного законодавства? Ірина Дідух, новини телеканал «Віта».